подивитися на результати роботи за рік Лесівської об'єднаної територіальної громади, що на Сарненщині, яка однією з перших вирушила у вільне плавання, з'їхалися зацікавлені з усієї області. Найперше дивляться школу в Карпилівці. За рік, що минає, тут збудували шатровий дах, замінили усі вікна на енергозберігаючі та частково двері. Було ще утеплено балкон, замінено підлогу в одному з класів і зроблено навісні стелі в двох кабінетах. Це, звичайно, в свою чергу теж сприяє тому, щоб покращити температурний режим в школі. В приміщеннях класів ошатно та затишно. На підлозі свіжа фарба. Фоє в молодшій школі, їдальню і спортивний зал теж відремонтували. У перспективі хочуть облаштувати фасад та перекрити головний корпус. Поточний ремонт демонструють і в дитячому садочку «Дзвіночок». Всюди барвисті малюнки на стінах, ніби ілюстрації до казок. Діти люблять свій садок, адже тут з ними займаються. Вони спілкуються між собою та вчаться дружити. Мені подобається малювати, гратися, писати, малювати. Гарно. Цього року в садочку з'явилася ще одна група. Тепер вихованців закладу стало 87. Щоб їм було комфортно, приміщення відремонтували. Були замінені вікна на енергозберігаючі, вставлені вхідні двері, придбані меблі для третьої групи. І відкрита третя група. Попри це, потреба у додаткових місцях для дошкільнят зберігається. У черзі на наступний рік півсотні п'ятирічок. А це вже будівля майбутнього дитячого садочку у селі Пугач. Тут ремонтують дах і утеплюють стіни. Усі ці приміщення не нові, тому потребують серйозних капіталовкладень. На це селищна рада витратила майже 8 мільйонів гривень. Вони надійшли в громаду як субвенція з державного бюджету. В цьому році ми реалізували 9 проєктів, які ми розраховували, включили в план соціально-економічного розвитку та програму. Але є ще нас багато вже якби пропозицій, є проєкти, які треба розширювати вулиці, проводити далі електрифікацію, утеплювати далі садочки. В планах на майбутнє – будівництво доріг, освітлення вулиць, ремонт закладів соціальної сфери. Однак непідйомною для місцевого бюджету залишається проблема водопостачання жителів села Пугач. Тут дефіцит питної води. На реалізацію проєкту необхідно майже 7 мільйонів гривень. Без підтримки обласних депутатів навряд чи вдасться його реалізувати. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».